У Дніпропетровському зоопарку зараз 86 тварин. Усі вони потребують кращих умов проживання та нормального харчування, кажуть у благодійній організації «Зоотурбота». Якщо вирішення першої проблеми волонтери взяли на себе, то на їжу банально не вистачає грошей. Тварини у зоопарку не голодують, однак їхній раціон одноманітний, що погіршує загальний стан здоров'я. Например, у енотов есть орешки в рационе, у них есть там и масло сливочное, и повидло. То есть орешки они вообще едят с удовольствием. Вы знаете, сколько сейчас стоят орехи? То есть зоопарк не мог позволить себе их закупать. Действительно, у нас голодающих животных нет, но таким образом мы все равно можем разнообразить, улучшить их жизнь хотя бы в тех условиях, что уже у них сложились. До тех пор, пока мы не сможем построить им новое жилище и сказать полностью, что их жизнь улучшилась. Тому волонтеры начали популяризовать среди городян программу опекунства над зверятами. За ее умовами раз на місяць опікуни, які взяли шефство над улюбленою тваринкою, виділяють на її харчування певну суму грошей. Ми розробили спонсорські пакети для опікунів. Тобто чоловік може взяти опіку від 10% стоїмості до 100%. Відповідно, якщо чоловік бере опіку більше 50%, його фамілія відмічається на табличках. Якщо до 50%, а в соціальних сетях і на нашому сайті. Мова йде про суму від сотні до 4,5 тисяч гривень. Вона залежить від харчових потреб кожної тварини. Програма стартувала місяць тому. За цей час під повну опіку містяни взяли 27 годованців, ще 14 – підчасткову. Будеш? Будеш. Надія Степанівна працює у зоопарку більше десятка років. Про смаки та бажання своїх вихованців знає практично все. Ідеї волонтерів повністю схвалює, бо для неї головне, аби її звірята були ситі. Больше начали животные получать продуктов. Именно сейчас, в настоящее время, когда тяжело очень с овощами. Очень сейчас тяжело с овощами, потому что очень дорого. Позитивні зміни в зоопарку підзначили і відвідувачі. Зазначають, зараз тут все набагато краще, аніж було. Його відвідувати значно приємніше. Очень змінився. Він став більш ухожений. І звірі ухожені. Не худые. Є що їм покушати. Ну, я думаю, що волонтерське направлення – воно необхідно. Однак для повної реалізації програми залишається знайти опікунів ще для 45 тварин. Виявилось, що деякі з них, на диво, не користуються великою популярністю. Та поки й заздрістю можуть дивитися на своїх ситих сусідів. Так, взагалі не взяли страусів. Так, ми сподіваємося, що це не по політичним причинам. Також осликів поки взяли тільки на 10%. Дуже багато у нас козочок і баранів. Їх люди чомусь теж не дуже активно беруть. Обезьяни. Обезьяни також тільки на 30% взяти. І найдорогостоючі по опіці животні – це медведиця і волки. У них великі суми, тому там їх беруть по чуть-чуть. Ми також просимо людей брати хоча б на 10% кожної животні, щоб ми могли повністю закупити їм м'ясо. Найдорожче харчування у ведмедиці Лялі, бо щодня вона потребує багато свіжого м'яса. Але люди чомусь неактивно беруть над нею опіку. Її раціон покритий лише на 30%. Така сама ситуація і з вовками. Однак волонтери сподіваються, ця проблема тимчасова. Та активно закликають усіх небайдужих подавати заявки на опікунство. Заходіть на сайт dnieprozoo.dp.ua, там оставляють заявку, або ж дзвоніть по телефону, який там указаний. Я лично зустрічаюся з всіми опікунами. Ми підписуємо простенький договор. Там чисто контактные данные указываются, наши реквизиты. И, собственно, опекун может переводить средства и становится опекуном животного. Ольга Добаріна, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.